Локус. Слідами руїн. Київщина. Історично-етнографічний осередок духовності країни. Тут народився славетний гетьман Іван Мазепа, творчині власних дивосвітів Катерина Білокур та Марія Примаченко, талановиті українські літератори Андрій Малишко, Іван Драч і Ліна Костенко, а також автор державного гімну Павло Чубинський. Броварський район, Київська область, середнє Подніпров'я. Регіон, наближений до столиці, зачаровує красою золотоверхих храмів. На тлі нових мікрорайонів новобудов та надбань сучасної інфраструктури старі розлоги дерева, старі школи, старі церкви органічно співіснують з археологічними городищами, історичними руїнами та вишуканою архітектурою минулих епох. Тут зберігається дух та вирує життя. Заворичі – старовинне село, яке не спалили ні в революцію 1917-го, ні в Другу світову війну. За легендою, саме тут середньовічні брати-богатирі зібрали місцеве ополчення і завернули татарське військо. Селище входило до системи оборонних споруд княжої доби. Місцеві перекази переповідають про події далекого 1223 року, коли тут містилася резиденція польсько-королівського намісника, жила околична шляхта. А у документах 1628 року Заворичі згадуються вже як містечко. З початком визвольної боротьби Богдана Хмельницького тут формується Заворицька козацька сотня. А після прокладання залізниці у 1868 році поселяються дворянсько-поміщицькі сім'ї, будуються садиби, парки. У лютому 1918-го село вперше зайняли більшовицькі загарбники – вбито священника Свято-Георгіївської церкви Петра Шикуна. Після 1920 року стабільний комуністичний режим так триває до самої незалежності. Георгіївська церква – дерев'яний храм на мурованому фундаменті у селі Заворичі Київської області. Проєкт розробив чернігівський архітектор Михайлов. Саме село було засновано ще за часів князя Володимира Великого у 980 році. У 1665 році тут з'явився перший козацький храм святої великомучениці Варвари, а у 1873 в селі закладають будівництво більшого храму на честь святого великомученика Георгія. Освячення двопрестольної церкви святого великомученика Георгія Побідоносця відбулось у 1878 році. 1931 року більшовики закрили церкву і розмістили у її приміщенні зерносховище. Інший сільський храм розібрали. Під час німецької окупації в період 1941-43 років були відновлені богослужіння, однак після війни богослужіння не проводились. 1968 року в церкві було відновлено богослужіння, але внаслідок непрофесійної реставрації майже всі оригінальні розписи храму було втрачено. В часи незалежності 1993 року храм знову передали у власність селищній релігійній громаді. В проміжку 1998-2012 років в церкві проводились нові реставраційні роботи. 7 березня 2022 року внаслідок прямого влучання снаряду в церковний купол під час обстрілів села російськими військами будівля згоріла дощенту. Локус. Слідами руїн. Георгіївська церква, село Заворичі Київської області, була зруйнована у 2022 році під час артилерійського обстрілу в часі російської військової агресії супроти України. Цей храм є пам'яткою місцевого значення. Він був збудований у 70-х роках 19 століття.
у стилі такої типової синодальної архітектури. Себто це був, так би мовити, стандартний проєкт, за яким будувалася більшість церков тодішньої російської православної церкви, в тому числі і на території України. І складовою частиною, так би мовити, цієї цілої кампанії було, очевидно, нав'язування певного типу, як архітектури, за яким стояв і певний тип релігійності, пов'язаної, очевидно, з тією роллю, яку відігравала російська православна церква у російській імперії. Після більшовицького перевороту храм був зачинений, перетворений, як звично, на складські приміщення, і тільки під час німецької окупації в ньому короткочасно було відновлено богослужіння, а справжнє церковне життя почалося уже після розвалу Радянського Союзу, здобуття релігійної свободи і передачі цього храму місцевій громаді. Наскільки я розумію, цей храм належав Українській православній церкві, яка залишається у юрисдикції Московського патріархату. Тобто в черговий раз ми бачимо, що часто агресія російська обертається супроти тих, кого вони нібито мали би захищати на українських землях. Якщо говорити про подальшу долю цього храму, то для мене ця перспектива є, так би мовити, ну такою двозначною. З одного боку, я би хотів сказати, що якоїсь такої унікальної архітектурної вартості, як на мене особисто, цей храм немає. Я ще раз повторюю, він був типовою спорудою для свого часу, більше того, можемо сказати, навіть до якоїсь міри стандартною спорудою. Але його, можливо, певна така цінність і унікальність полягає саме в тому, що він вистояв. Це дерев'яна споруда на мурованому фундаменті. Вона все ж таки, попри ці всі складні перипетії антирелігійної пропаганди, боротьби з віруючими і з церквою як такою загалом у Радянському Союзі, ми можемо сказати, що до певної міри цей храм є також і символом незнищенності віри людей, їхньої пов'язаності з церквою і так далі. Тому в цьому сенсі можна сказати, що відбудова цього храму мала б, так би мовити, бодай значення в цьому сенсі, що це би було відновлення якоїсь історичної справедливості. Але тут в гру входить другий чинник – це сама громада. Чи вона в стані відбудувати цей храм? Чи ця, до якої юрисдикції ця громада належить? Чи вона захоче відтворювати архітектуру, яка носить на собі сліди цього імперського ще минулого? І ми ж не лише зараз говоримо про декомунізацію і десовєтизацію, ми також говоримо і про деколонізацію і позбавлення від імперського російського насліддя. Через це, як на мене, доля цього храму в першу чергу мала би залежати від того, якими є, якою є орієнтація самої громади, яким є розуміння своєї історичної спадщини цією спільнотою. А далі, очевидно, в гру мали би вступати уже державні чинники. Чи є сенс відбудовувати цей храм? Тому що якщо громада не здатна це зробити самостійно, це треба робити з цільовою державною підтримкою. Якщо ця пам'ятка не настільки, так би мовити, є унікальною і цінною, щоб її відбудовувати, а це завжди тяжче, ніж будувати щось нове, то цілком можливо, що громада може наважитися на будівництво нового храму.